Їх вимушено розкидало по світу. Вони тікали в пошуках безпеки та мирного неба, а знайшли ще й підтримку на чужині. Від початку повномасштабного російського вторгнення за кордон виїхали понад 5 мільйонів українців. У кожного з них своя історія, свої переживання та досвід. До Всесвітнього дня біженців відкрито розповість історії людей, які покинули рідну домівку. Починаємо наш цикл сюжетів з дніпрянки, яка евакуювалася з дітьми до Німеччини. Як склалося їхнє життя на чужині – дивіться далі. На Новий рік вона загадала більше подорожувати Європою. І ось вже за 2 місяці її бажання здійснилося. Щоправда, за інших обставин. Війна змусила дніпрянку Олену разом із 2 дітьми на початку березня сісти в евакуаційний потяг. У руках декілька тривожних валіз, зібраних завчасно. А у думках, як бути далі. Лише через 2 тижні ми прийняли рішення виїхати з України, і шлях цей продумали так, що будемо їхати в Угорщину. Відразу, коли я почала планувати евакуацію, я планувала її так, що треба їхати туди, де вже хтось у тебе є знайомий, хто щось узнав, хто може тобі десь допомогти. І тому ми поїхали в Угорщину. 3 дні у дорозі, 10 людей на одне вагонне купе та бажання скоріше опинитися в безпеці. Останнє найбільше давало сили дніпрянці Олені. І ось, попри втому та страх, родина дісталася пункту призначення – угорського міста Хайдусобосло. В Хайдусобосло ми залишились з 14 березня до 5 травня. За цей час ми винаймали житло, платили за нього самостійно. Хайдусобосло – це такий курортне містечко, в них починався сезон, і житло 2 рази ставало дорожчим. Тому було прийнято рішення їхати далі. Наступна зупинка – Німеччина. Тут, у маленькому селищі з населенням у 700 мешканців, Олена з дітьми залишилася. Родину вразила гостинність німців. З деякими навіть вдалося потоваришувати. Німецька волонтерка, яка розмовляє виключно німецькою мовою, фрау Кльос нам допомагає тут. Вона відвозила нас на своєму власному автомобілі, щоб ми зареєструвалися наше місце проживання. Відвезла нас до магазину, де ми змогли купити більше продуктів, більш важкі сумки і підвезла нас додому. Це дуже важка ситуація, і якщо я сама була біженкою, то відчувала би себе дуже самотньо та невпевнено. А для України я бажаю тільки миру. Відтак родина повністю перейняла в німецьке життя, а у ньому довелося стикнутися із ще одним випробуванням – цінами. Купувати ми стараємось продукти з ось такою позначкою «Gut und günstig». «Gut und günstig» – це означає дешево, але якісно. Ну і приблизно ціни на продукти. Фарш свини 600 грамів 3,30 євро, куряче філе 600 грамів 5,99. Дуже дорогі овочі і фрукти, кілограм помідорів приблизно 2 євро, яблуки 3,50. Якими б не були привітними люди та красивою архітектура, душа болить за рідною країною, каже Олена. А довга розлука з батьківщиною наштовхує на думки. І цінності помінялися. І саме головне, що є у нас, це наша країна, це наше життя. Не повинні страждати діти, не повинні гинути люди. Я пишаюся мужністю наших чоловіків, тих чоловіків, які на передовій, волонтерами. Тепер Олена обережніша зі своїми бажаннями, але одне все ж таки загадала – скоріше опинитися вдома. І цього разу його здійснив не злий чарівник, а добра фея. Вже декілька днів Олена разом з дітьми в рідному Дніпрі. Каже, розлука була довгою та важкою і сподівається наступного разу відвідати Європу за більш сприятливих обставин. Дар'я Пшенична, Євген Каценко, Опен'юз, телеканал «Відкритий».